місце однієї з найбільших світових трагедій, жахливої трагедії, де євреї вбивали за те, що вони євреї, де вбивали українців, ромів, поляків, де нацисти своїми імперськими амбіціями просто знищували людську гідність і людське життя. Ми шануємо і ми пам'ятаємо. І ми, як українська влада, ніколи не допустимо повторення таких трагедій і жорстко боремось і пресікаємо будь-які спроби антисемітизму, расової ненависті, будь-які спроби знущання над правами і свободами людини і громадянина. В наступному році 75-ті роковини з жахливої трагедії у Бабиному Ярі. І уряд разом з президентом прийняли рішення щодо створення організаційного комітету по відзначенню цієї жахливої трагедії, по вшануванню всіх жертв на найвищому рівні, на міжнародному рівні. І буквально зараз, після нашої прес-конференції, я їду проводити засідання організаційного комітету по підготовці до 75-ї річниці вшанування жертв трагедії в Бабиному Ярі. Спроби різного роду радикальних сил щодо розпалювання міжнаціональної ворожнечі в Україні приречені на поразку. Так само і як вандалізм, який планувався у Бабиному Ярі, він розслідується, і зараз посилені заходи безпеки, встановлені системи відеоспостереження, додаткові патрулі. І це святе місце охороняється і буде охоронятися українською владою. І будь-хто, хто спробує вчинити вандалізм над пам'яттю мільйонів, буде покараний владою.